Москашову минуле. В Україні створили Бюро економічної безпеки. Займатиметься воно всіма фінансовими злочинами в країні. Податкову міліцію, відділ Нацполіції та СБУ по боротьбі з економічними злочинами тепер мають ліквідувати, а всі справи передати БЕБ. В уряді наголошують, Бюро економічної безпеки набуде статусу центрального органу виконавчої влади і стане суто аналітичним відомством без тиску на бізнес. Ксенія Барвіненко розкаже більше. Кінець маски-шоу. Так в парламенті, а згодом і в Кабміні назвали створення Бюро економічної безпеки. Новий правоохоронний орган розслідуватиме економічні злочини і остаточно ліквідує податкову міліцію. І буде займатися усіма злочинами в сфері економіки. Створення Бюро економічної безпеки – це нова сторінка у відносинах держави та бізнесу. Це закінчення часів силового тиску на бізнес. Це новий аналітичний підхід до розслідування у сфері фінансово-економічних злочинів. Ще під час розгляду законопроекту про БЕБ у парламенті в монобільшості обіцяли – орган буде суто аналітичним. Буде здійснювати, по-перше, аналітичну роботу з попередження і з виявлення системних правопорушень в сфері публічних фінансів, виходячи з тієї інформації, яка є, з доступу до реєстрів, з доступу до інформації про рух коштів на рахунках, з даних фінансового моніторингу. Поки що Бюро економічної безпеки створили лише на папері. Далі півроку перехідного періоду і конкурсів на посади. За задумом, у бюро працюватимуть 4 тисячі слідчих. Усіх обиратимуть на конкурсах. Представники бізнесу побоюються, що в нову структуру пройдуть старі кадри. Експерти ж кажуть, хвилювання не безпідставні. Цей закон, на жаль, не містить жодних запобіжників, які би унеможливили переток старих, ну іноді, чесно будемо відверті, корумпованих кадрів з податкової міліції, з відповідних підрозділів Служби безпеки, які займалися економікою так званою, з простої поліції. Тому всі ці працівники на сьогоднішній день сидять на низькому старті і шукають політичний дах, який забезпечить перетікання плавне їх з їхніх нинішніх місць роботи до цього Бюро економічної безпеки. Були здивовані, коли ми побачили шалену кількість персоналу набагато більше, ніж нам здавалося, була б потрібною. Більше того, нас здивувало те, що там наявні мілітаристські ці воєнізовані звання. Щоб нова структура запрацювала, потрібно набрати мінімум третину штату. Законодавці виділили на це півроку, утім експерти впевнені, справиться не швидка. Для створення конкурсної комісії і проведення конкурсу на керівника цього органу – це мінімум 1-2 місяці. Потім керівник буде створювати власне структуру, створювати територіальні підрозділи, займатися їх матеріально-технічним забезпеченням, навіть приміщення, забезпечувати наявність приміщень для роботи органу. Я не бачу можливості зробити це швидше, ніж там приблизно в перспективі до кінця року. Та чи буде Бюро економічної безпеки настільки ефективним, як це прописано в законі? В бізнес-асоціації впевнені, все залежатиме від самих слідчих, адже... Все буде залежати від того, наскільки персонал, який там буде найнятий, буде розуміти завдання, які стоять перед цим відомством, чи вони будуть займатися корупцією, чи вони будуть дійсно протистояти тіньовій економіці. До того ж, кажуть в асоціації, хотіли б бачити реформу судочинства, аби при необхідності мати змогу відстояти свої права в суді. Ксенія Барвіненко, Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов, подробиці, телеканал «Інтер».